Доброго ранку. Ми зараз плануємо знайти дельфіна. Угу. Так, що ви вже зрозуміли, влог обіцяє бути дуже-дуже цікавий, ще вишуканіший. Тож, беріть щось смачненьке і вперед до перегляду. Поки ми тинялися в пошуках дельфіна, дельфін уже знайшов нас. Дядьки сказали, зараз тут зачекаємо, доки всі підтягнуться, зокрема мої мама і бабуся, батьки, моя традиційна українська сім'я. Вони так повільно йдуть. Зараз на них зачекаємо і будемо вже відправлятися в подорож. Подивіться в камеру, що ж таке десь. У Антона вже постійна рубрика в інстаграмі «Випадковий пес», так? Якось так називається? Рандомний пес. О, краще б випадковий. Тільки рандомний. Я тобі принесу на своїх делікатних плечах кобзарі Тараса Григоровича Шевченка. Ми вже приїхали в місто Петровац. Зараз маємо тут трохи часу на те, щоб погуляти, нафотографуватися. Ну і звісно, трохи-трохи спробувати пляж. Маски сказали, що не треба одягати, тільки дезінфікують постійно руки. Ти де там ходиш? Ого! Ентон, ти куди зібрався? Дивлюся, що там. Розбудили. Бери йому морозиво купи. Окремо. Ну купи морозиво, воно там 80 центів стоїть. Одну кульку кинути йому. Вистачить з головою. Сьогодні так добре, невеличка хмарність, то хоч інколи сонце ховається. І трохи стає спокійніше. Я і так мащуся цими кремами, в мене через це дуже відблискує часом шкіра. От. І я так не люблю, коли на тілі є якийсь крем. Але що вже зробиш, треба захищатися від того сонця. Ого! Це коли я щось не вимию в прісній воді, то потім так само вкривається все і ржею. От і різні мої кріплення, ці всі штуки, що я використовую для зйомки, вони просто розсипаються. От тому завжди, коли повертаюся після зйомок, треба все мити, вичищати в прісній воді. Та взагалі тут така ідеальна вода. Вау! Але тут глибоко. Будеш плавати? Ти потім не вийдеш? Ні, ти не вийдеш.
першим ділом обидві ми зараз поїмо і тоді підемо досліджувати старе місто, досліджувати усі пляжі, які тільки є, ну і так далі. Відчувається, що бракує туристів, тому що повз кожен заклад проходиш і скрізь вибігає офіціант і запрошує всіма можливими силами. Ти вже поїв там, тебе ще й тут кличуть, і так ось ідемо то довкола. І те ж саме на кораблі, на будь-які атракціони, все, що тільки можливо, все пропонують. Очистилася настільки, що з'явилися туристи з України. Зараз будемо пірнати під водою, можливо, навіть зустрінемо там акулу. Мама пішла досліджувати дно. А як різко глибина починається? Різко. Я ж кажу, один крок і все, і там вже глибоко дуже. Зразу, мабуть, метр два. Давай, тікай сюди. Ми вже традиційно приїхали в старий бар. Я трохи допомагаю бабусі підніматися тими схилами. Це ж не так просто, як ви думаєте. Ось ми і прийшли. А що, тут закрито? Ні? А, ні. Все гаразд. Ой, отут дуже слизько, тому обережно. Бачиш, які вони? Я чисто боку не йду. Оце такий прес для того, щоб вичавлювати сік з оливок. Ага. Бачиш, бар відкрили спеціально для вас. Да? Спершу дельфіна відправили спеціально для вас, тепер місто у вашому розпорядженні. Віп-відпочинок. Це місто наше. Другий раз літака саме перше. Так. Перше місто нас поставили. Ну, в літаку ви ж не одні летіли. Ну, так. Літак я не рахую. Оце так в порожньому барі є можливість погуляти хіба що ранньою весною, десь у квітні. Але літом, щоб тут так не було людей, ну ви подивіться, це ж взагалі щось неймовірне. Ой, гранат. Ага. Які гранатки. Ось більший. Одразу можна помітити, що тут за рік змінилося. Погляньте, які двері стали красиві, як нові копійки. А сюди можна зайти чи ні? 16-го століття палац. Я сьогодні, до речі, в крутій футболочці. Не, це нема чим робити. Сюди вже можна зайти. От така веранда. Вау! Ентон, давай, на органі грай. Чи там немає органу? Нема. Нічого не робить. Ентон, тобі не страшно. Лара Крофт. Гаразд, тут не високо, навіть я піднялася. Там море видно. О, поїзд їде десь. Я його чую, але не бачу. О, ви знали, той маяк, на який ми плавали, до нього більше як кілометр треба було гребти. Тобто в два боки це десь 2 кілометри з копійками. Нічого собі. Оце ми сила. Верх лізти значно краще.
Якщо я тобі скажу, куди ми ще йдемо, то ти не підеш. Я вже не піду далі. Піде? Ну ось оце трошки ще. Ще трошки, так. О, сюди теж не можна зайти, що тут всередині. Просто дошки. Якийсь склад, але відкрито, бачиш. Видерлися на самісінький вершечок. Вище вже немає куди. А, ну хіба що ось тут погуляти по балкончику. Мама з бабусею все, здалися, сидять, відпочивають у холодочку. А, фотографує мама ще там щось? Я йду. Зараз десь тут були сходи, треба їх знайти. Тут все так заховано за цим камінням, що не одразу можна, ух ти, вийти. Оце я видерлася аж сюди наверх, а ви не захотіли. Ану, хоп, паркурист. А, це він випрыгнув, щоб з тобою сфотографуватися. Я ще з'явити. Та, 20 центів не дав, то кіт здриснув.